Серед документів домашнього архіву знаходжу непримітний аркушик з газетним знімком. На ньому мої прадід Іван та прабабуся Килина Нагірні. А поруч з ними легендарна розвідниця Катерина Пархоменко. Вона працювала в окупованому німцями Апостолово у 1943 році. Мої рідні ще й досі переказують численні історії про те, як прадідусь з прабабусею допомагали партизанам. Приймали їх, переховували, годували, збирали та передавали необхідну інформацію. Не раз у своєму домі вони приймали, а тим самим рятували від смерті у німецькому полоні професійну розвідницю Катерину Кінратівну Пархоменко. Ризикуючи власним життям, а також життям своїх дітей, прадідусь з прабабусею долучилися до великої справи визволення рідної землі від фашистів. Завжди для них були пріоритетом вічні цінності, людяність та милосердя до людей, таких, як і вони. Після перемоги прадіда Івана було нагороджено медаллю за відвагу, найвищою солдатською відзнакою. А після війни дідусь з бабусею прожили разом ще 43 роки, виховали двох доньок. Одна з них згодом стала моєю бабусею Галею. Вона завжди навчала мене понад усе цінувати мир, любити рідну землю, працювати гідно. Колись і я своїм дітям у спадок передам цю науку, а на додачу – незабутні невигадані історії про своїх героїчних предків.